Допомогти людям з отриманням сертифіката про вакцинацію, Мінцифрі запустили по всій Україні пункти команди підтримки дії. Там волонтери допомагають населенню встановити застосунок, авторизуватися, замовити сертифікат, перевстановити його за потреби, а якщо він не генерується, вирішити проблему. Про те, як працює пункт команди підтримки дії у Чернівцях, поспілкуємось із гостем програми. Це керівник з розвитку електронних послуг Міністерства цифрової трансформації України Мстислав Банік. Мстиславе, добрий вечір. Рада вас сьогодні бачити в Чернівцях і в цій студії. Ви та команда дії вирішили у великий, направду, тур регіонами України. Ви відвідали вже чимало обласних центрів України сьогодні з робочим візитом у Чернівцях. І пам'ятаю, що нещодавно ви відзначили, що на Західній Україні вражає ота шалена швидкість, так, із якою на місцях взялись підтримувати ініціативу створення ось цих офлайн-пунктів команди підтримки дії. Тому насамперед до вас запитання. Ви сьогодні побували, як працює офлайн пункт команди підтримки дії в Чернівцях, зокрема в відності Буковини, в вакцинальному центрі. Чи є за що похвалити Чернівці? Кажіть, розповідайте. Найголовніше, що дійсно ви все правильно сказали. Насправді завтра, сьогодні 7 грудня, завтра місяць, як відкрився цей пункт команди підтримки дії у Чернівцях. І, власне, це супер, і ми навіть сьогодні трохи жартували, що коли ми планували тур і намагалися якось там розставити ці міста, тому що складно потрапити в усі одночасно, і ти якось там їх розставляєш, переставляєш, і ми коли там ставили якось там графік Чернівці, а потім дивимося, в Чернівцях, у нас ще банер не готовий, там донор не профінансував, роздатки немає, дивимося, в Чернівцях уже все стоїть. І це дуже класний такий індикатор. Крім того, це, мабуть, перша точка команди підтримки дії, де працює багато волонтерів одночасно. Я сподіваюся, що це було не тільки під мій приїзд, а й весь час. А якщо навіть так було, то тепер буде весь час. Власне, ми сьогодні побачили 4 волонтерів, керівника команди волонтерської. Всі разом включені, очі горять. Все супер. І це найкраще підтвердження того, що все правильно. Тобто тут важливий момент, який об'єдналися всі зусилля. Людям потрібна допомога. Ми, будучи там центральним органом виконавчої влади, як міністерство, так, є обласна адміністрація на місці. Це ніби з одного боку різні взагалі виконавчі влади, які не підпорядковані одному, але ми доклали спільних зусиль. І, відповідно, Роман Скигар зі своєю командою, ми об'єдналися, знайшли волонтерів, запустилися, допомагають людям. Це найголовніше взагалі, за що можна хвалити всіх за ті зусилля, докладені, щоб оперативно запуститися. Тим не менш, отримати охочу консультацію на місцях, і коли ми говоримо зараз саме про Чернівці, і в Чернівцях чимало, їх набагато більше, чи в принципі в якійсь іншому еквіваленті в порівнянні з тими обласними центрами чи районними центрами, які ви вже відвідали із цією ж метою? Ну, насправді мало не буває ніколи, мабуть, так. І таких пунктів. І завжди буде попит. Є різні формати. Вони запускаються в деяких, всюди по-різному. Є формати запуску в вакцинальних центрах. Є формати запуску у ЦНАПах. Я думаю, що в якійсь формі це буде і тут реалізовуватися також. Є запуски навіть на базі бібліотек. Тобто завжди є попит. Є кілька там десятків або сотень людей. Тому я команді Романа дуже вдячний. І навіть до речі, ще один момент, за який хотів би похвалити, якраз згадав. Крім простої статистики, яку ведуть облік там кількості звернень людей, щоб розуміти там кількість людей, які на день звертаються там і так далі, прямо збирається аналітика, з яких питань там і так далі, тому подібне. І загалом за оці там майже місяць роботи 1300 звернень було до нашої команди підтримки. Тобто це, взагалі чудово. Якщо дедалі більша кількість людей має необхідність скористатися застосунком Дія і ковід-сертифікатами, зрозуміло, що тим більше виникає отих запитань, так, при консультуванні. Тому маю зустрічне запитання. Волонтери, які працюють на місцях, наскільки вони кваліфіковані, в який спосіб відбувається навчання?
Волонтери проходять базове навчання саме по COVID. Сертифікатом це їх основа, у нас є купа навчальних матеріалів, але вони знаходяться в постійному тісному контакті з нашим контакт-центром, який в дії доступний в месенджерах, в чат-ботах і так далі. І це є такою важливою точкою, оскільки, ну, я, якщо чесно, зустрічав буквально кілька в оцій поїздці, кілька запитань, які не стосувалися COVID-сертифікатів, і там волонтери, вони володіють базовою інформацією по іншим напрямкам. У нас повністю там доступна їм база знань, ті всі матеріали, з якими працює наш контакт-центр. Але час від часу навіть вони можуть, якщо не знають точно, як що порадити людині, бо буває якась там, там із ряда вон виходяча ситуація, вони можуть звернутися до наших колег, і ті вже через контакт-центр їм допоможуть. Тобто питань якихось сказати невпевненості немає. Всі волонтери, ми були в деяких, навіть щоб ви розуміли, в деяких містах ми були, і було там день-два, як запустилась точка команди підтримки, і ти бачиш, там прям відстрілює цю інформацію, і це тому це повністю, скажімо так, відповідає на всі питання по сертифікатам і відповідає на питання, які можуть виникнути додатково. Оскільки запит в суспільства є, але в Чернівцях поки що працює тільки один такий пункт команди підтримки дії. Чи будуть працювати подібні пункти на території області? Від чого це залежить? Це залежить від... Будуть працювати точно. Це залежить від, по-перше, від, звісно, від волонтерської історії, тому що немає якогось окремого бюджету, штату співробітників і людей, так би мовити, на зарплаті, які би сиділи і консультували людей. Але додатково ще там підключення ЦНАПів – це частина перемовин із громадами для того, щоб запровадити це там. Буде запроваджуватися однозначно. Я думаю, що якраз команда Романа зможе сказати, взагалі, чому ми поговоримо про обласну державну адміністрацію і пана Романа Скигара, як правильно ви скажіть? Скигара. Скигара, так, бо ви так посміхалися чами Скигара. Відповідно, суть в чому? Є заступник з цифрової трансформації обласного голови. У нього є відповідний напрямок, за який він відповідає. Це те, що синхронізується із Міністерством цифрової трансформації, з нашими задачами, але на місцях, і ну, ми розуміємо, що розріз, який відбувається на рівні області, він зовсім інший. Це робота з громадами, це робота з КНАПами в громадах, з їхніми реєстрами і так далі. І саме якраз от команда Романа, вона запускала цей центр команди підтримки дії у Чернівцях. Ну, це прекрасно, що є за що похвалити, звичайно, що Чернівці. Сподіваємося, що такі пункти, звичайно, що запрацюють в найближчому майбутньому, тому що насправді в людей виникає чимало запитань. І, зокрема, щодо запитань, які ставлять буковинці, українці загалом, і я поставлю в такий спосіб, чи можуть люди так без ось того реєстраційного номера облікової картки платника податків скористатися, зареєструватися в застосунку Дія, і часто, я думаю, що вам ставлять безліч разів це запитання, так? Люди, які не мають смартфона, сучасного смартфона, а тільки мають отой кнопковий, то що робити? Що стосується людей без податкового номера, на жаль, поки можливості такої немає, особливість дуже проста. Це не якась там дискримінація, пов'язана саме з податковим номером. Основним ідентифікатором, до якого прив'язані дані людини, є податковий номер. І якщо ми говоримо, що в частині державних реєстрів замість цього використовується серія номер паспорту, іноді цього недостатньо. І відповідно ми не можемо надавати там цей сервіс. Для них існує, на жаль, поки там офлайнова історія. Що стосується людей з кнопковими телефонами, то і на точках команди підтримки у нас волонтери мають ноутбуки для того, щоб людина могла авторизуватися на порталі Дія і могла роздрукувати собі. Ну, волонтери допоможуть роздрукувати COVID-сертифікат, той самий з QR-кодом, який працює за всіма європейськими вимогами, але в паперовій формі. До речі, якщо Дія видає такого роду повідомлення і статуси, до прикладу, немає даних про вас після запиту, або такий статус, до прикладу, помилка при генерації сертифіката, або сертифікат про вакцинацію недоступний, що, в принципі, є найпоширенішою причиною? Найпоширеніше, там взагалі є ще чуть більше деталей, які отримують люди, так, просто ми зараз не будемо всі, перечитувати. Не всі, так, да, так. Да, да, да. Якщо немає даних про вас, це, скоріше за все, проблема з декларацією, оскільки для того, щоб
відобразились медичні дані, чим є щеплення, має існувати в системі пацієнт. Те, що там, я не знаю, мовний Мстислав Банік ходить по вулиці, це ще не значить, що він є в системі як пацієнт. Так? І відповідно, це питання на боці сімейного лікаря. Якщо у людини має декларацію з сімейником, то і отримує таке сповіщення, треба йти до сімейного лікаря, з'ясовувати, в чому була проблема. Буває так, що десь помилився сімейник і вказав не той РНО КПП, податковий номер, і не тягне не знаходить пацієнта. Буває, що щось там погано спрацювало в системі чи якось не так, і два пацієнти завелось однакових, не може бути згенеровано. Буває випадок, коли на дитину прив'язаний той же номер, як на матір там, чи на батька в медичній карті, і теж відбувається накладення. Тобто, в такому випадку сімейний лікар. Інший випадок – це коли там не може бути згенерований сертифікат, він здебільшого пов'язаний із питаннями на боці лікаря, який робив щеплення. Особливість процесу, яка робиш щеплення від COVID, це все підписує своїм особистим підписом саме лікар. Тобто він несе відповідальність за ту прививку, яку він тобі зробив, і він вносить ці дані до реєстру. Ніхто, ні я, ні міністр охорони здоров'я не може змінити ці дані. Їх може змінити тільки той лікар, який робив щеплення. Відповідно, от якраз одне із питань до точок команди підтримки, які ми зараз запустили, що так, ми надсилаємо сповіщення, так, ми пропрацювали із колегами з Міністерства охорони здоров'я, там дескриптори пояснення цих помилок, якщо не вдається згенерувати. Але що у нас по факту, да, коли людині вже в жорсткому режимі, там в червоній, жовтій зоні потрібен ковід-сертифікат, ми їй кажемо, сорі, зверніться до лікаря, який робив щеплення. І що далі має робити людина? І відповідно, тому у нас запустились такі точки команди підтримки, вони допоможуть знайти там через сімейника або там направлять до сімейника, який знайде амбулаторію, в якій приймає та бригада, яка робила щеплення. Тобто це питання потрібно вирішувати. І наші точки команди підтримки, так, вони консультують, і, на щастя, переважна більшість питань це про те, як встановити дію, або там як авторизуватись, бо це там цифрові навички, є навіть при наявності смартфону питання. Але коли у людини виникає проблема, і нехай таких людей буде 10 за день або 5, наша команда підтримки якраз для цього і потрібна, щоб ми сказали, що і робити, щоб той сертифікат можна було згенерувати. До речі, діти можуть самостійно згенерувати дитячі ковід-сертифікати? Можуть батьки, якщо у них є свідоцтво про народження дитини, додане в дію. І, в принципі, з 14 років, вже маючи ID-карту, можна авторизуватися. І якщо не задубльована там, з батьками, не прив'язана до батьків медична карта, то можна пробувати. Маю ще одне запитання. Я впевнена, що це питання вам ставили найбільше, найбільшу кількість взагалі разів, мені здається, що в кожному обласному центрі взагалі в Україні. В який спосіб і коли можна буде отримати ось ту обіцяну 1000 гривень за повний курс вакцинації? Отже, є частина інформації. Чому частина? Тому що порядок, як це буде працювати, ми тільки чекаємо, коли він буде прийнятий. До того часу ще... Тобто це вирішує Кабмін зараз? Так, так. Це зараз вирішує Кабмін. Це взагалі проєкт Національного банку України, Міністерства економіки. Відповідно, ми там технічний реалізатор і чекаємо там, знаєте, повні правила гри від наших колег. Що важливо? Важливо те, що очікуємо там старт цього проєкту з 19 грудня. Точно впевнений, що це буде 1000 гривень. Ну, звісно, підставою для отримання, ну, люди, які мають право отримання такої допомоги, це люди, які мають повний курс вакцинації, є повнолітніми, є громадянами України. Чому звертаю на це увагу? Тому що ковід-сертифікати про одужання чи ПЛР-тест не є підставою для отримання там такої матеріальної допомоги. Триватиме вона протягом року, і неважливо, чи ти вакцинувався до 19 грудня, чи після, взагалі, це така допомога буде доступна. Витратити її можна буде на ті види бізнесу, які найбільше постраждали. Зараз, поки там йде обговорення на тему там спортивного напрямку, напрямку розваг, там чи кінотеатрів, напрямку книг і подорожей, там внутрішніх перевезень, деталі до кінця ми чекаємо, щоб точно розуміти там, куди можна буде витрачати.
Маю ще одне доволі цікаве запитання, знову ж таки, по ковід-сертифікату і застосунку Дія, але, звичайно, що міжнародному сертифікату. Тому що нещодавно сама була за кордоном з робочих питань, з робочим візитом. І наперед забігаючи, скажу, що за всю історію поїздки ковід-сертифікат, видрукуваний ковід-сертифікат, вимагали тільки двічі. І це тільки українські митники. Австрійцю і угорцю достатньо було показати телефон, відповідно, застосунок Дія, і він тобі каже: окей, типу, все гаразд, все добре, але українські митники вимагали винятково видрукувані сертифікати. Про застосунок Дія і покажіть там, звичайно, що в телефоні, то, звичайно, про це й мови не було. В мене запитання, я просто досі не второпаю. Я розумію, що ставити запитання про наявність сканерів – це не до вас, але чому документ в застосунку Дія є недостатнім для українських митників, а для інших за кордоном, будь ласка. Я почну з прохання. Після того, як ми закінчимо наш ефір, скажіть мені, де саме був перетин. Добре. І в які дати. Добре. Чому? Тому що насправді, ну це нонсенс, у них у всіх є інструктаж, і у них у всіх є і планшети, і на цих планшетах встановлено програмне забезпечення, яке зчитує QR-коди, яке перевіряє ковід-сертифікат і все. Ну, відповідно, там з цього випливає кілька моментів. Перший, QR-код в папері і в Дії, в мобільному абсолютно однаковий. Один і той ж самий сервіс на нашому боці генерує сертифікати і там, просто можна так, можеш так використовувати. Другий, як читається, вони абсолютно однаково. Другий приклад, там, ну, я взагалі дуже здивований, оскільки там у мене було кілька відряджень, і в Борисполі у мене в Борисполі я показував тільки мобільний застосунок Дія. Наступний момент ще важливий. Ну так, і так чи інакше. Нещодавно ми з вами бачили там в новинах про те, що один колишній народний депутат там сумнівний мав ковід-сертифікат. І якраз це питання було виявлено на тому, що в неї сканували QR-код. Сертифікат там, правда, був паперовий, Дією вона не користується, бо не розуміє взагалі, як вона працює, там якусь там нісенітницю почала говорити, але це саме на перевірці ковід-сертифікату. Тому насправді питання таке абсолютно дивуюче, і тому ви просто мені скажете, де ви пересікали коридор і таке інше, а я в свою чергу там завтра надішлю це заступнику міністра внутрішніх справ. І ну, ти бачиш, що поїздка свіжа, в принципі, ну тобто 2 тижні тому, тому це не було там місяць чи 2 місяці тому, і доволі дивно, бо я сподівалася, що можна буде тільки пред'явити телефон за стосунок Дія, будь ласка. Ну, ще, так і має бути. Так, добре, що були видруковані сертифікати. Мстислава, скажіть, будь ласка, які нові доступні послуги наявні в застосунку? Найголовніше, що у нас стало доступно зараз, це одна з найпопулярніших послуг в країні – отримання субсидії, подача документів на субсидію. 1 400 000 людей минулого року подавався, відповідно, попит надзвичайно великий, замість біганини, замість паперової роботи. Тепер це просто проста, зрозуміла анкета на порталі. Ну і звісно, там є призначений перерахунок пенсії, люди знають це. Важливо стикається. Це також довідки про трудовий страховий стаж і довідка про доходи пенсіонера. Вже сотні людей завантажили такі довідки, тобто попитом користуються одразу. Це те, що ми запустили, але зауважу найголовніше, що це запустилося саме на порталі Дії. Тобто, якщо людина відкриває мобільний застосунок, а у нас були ситуації, коли ми говоримо про субсидії, обговорюємо там 14 паперових запитів, мені не каже, от я відкриваю Дію, де тут субсидія? Але у нас є веб-портал, його адреса dia.gov.ua, і саме там доступні ці соціальні послуги. Я думаю, що якраз взагалі наш ефір буде в нагоді не тільки буковинцям, але й українцям. Хто перегляне наш ефір, звичайно, що в соцмережі, у Фейсбуці чи в Ютубі. Ще також українців, буковинців загалом і, зокрема, турбує питання щодо безпеки даних в Дії. Що із цим питанням?
Все чудово. Ну, розділимо безпеку на декілька складових. Перше, це безпека самого мобільного застосунку, про наші з вами смартфони, наших там глядачів. Перше, це те, що документи зберігаються на в захищеній частині сховища, тобто не там, де фотографії, музика і документи, а там, де операційна система, і тому є такі речі. Якщо є доступ до цієї частини безпечної, тобто root-права на андроїді, хто знає, що таке root-права і розуміє, що таке доступ до сховища, або jailbreak на айфоні, значить на такому смартфоні авторизуватися в Дії неможливо, бо Дія вважає його небезпечним для використання документів. Другий момент – це те, що ми при встановленні перевіряємо, чи із довіреного джерела було встановлено застосунок. Тобто, чи це є Play Market або Google Play, чи це є App Store, чи це є Huawei App Gallery. Тобто, ми перевіряємо. Далі, ну така із побутових зрозумілих речей, поцупили телефон. Для того, щоб потрапити в Дію, треба і розблокувати телефон, і ввести код доступу в Дію. Якщо три невдалі спроби введення коду доступу в Дію, то всі дані звідти видаляються. Це повністю чистий застосунок. Якщо ми говоримо про там копії документів з паспортів, доступ, да, ну ти ж фотографії в Дії ти не заміниш, вона тягнеться з реєстру, чужим водійським там не скористаєшся, і чужим техпаспортом також. Якщо ми говоримо про паспорт і про копію, то ну нагадаю, що копія паспорту з Дії це не ксерокс телефона і копія вірна на цьому папірці, а це запит до Державного демографічного реєстру, і копія підписується Дія підписом. Ми на генерації ковід-сертифікатів всі вже відчули цю всю історію там на початку осені, наприкінці серпня. І відповідно під час цієї фотоверифікації в дієпідписі ми порівнюємо обличчя людини з обличчям в біометричних документах. Ну і в шахрая немає жодного шансу пройти порівняння обличчя, так? Тому це навіть безпечніше. Що стосується нашої серверної частини, тобто перше це про сам девайс, про сам застосунок ми поговорили. Друге, що стосується серверної частини, то основна наше особисте, там ми не зберігаємо документи. Тобто не можна зламати сервер Дії, чи DDoS-атакою, чи будь-якою там хакерськими спробами, оскільки там нічого немає. Ми просто забезпечимо транзит, запит на документи. Шлюз. Так, да, шлюз. Дякую за це слово. І дані надходять назад на смартфон. У нас просто фіксуються логи. Такий-то код пристрою отримав, не отримав документ. Якщо не отримав, то чому? Все. І це є частиною там нашої системи безпеки. Ми залучаємо там міжнародних фахівців, ми там звертались до такого, є така практика, називається вона bug bounty, це коли шукають баги, тобто фахівці з кібербезпеки шукають вразливості, пов'язані з витоками даних. Всі великі світові компанії практикують, тому що захист даних це надзвичайно важливо. І нам такий проект запускала американська компанія BackCrowd. Вона в грудні минулого року, наприклад, відбирала фахівці, які мають точно в останні там півроку досвід знайдення вразливості найвищого рівня. Вони шукали, нічого не знайшли. Потім у нас з 27 липня по 27 січня зараз триває новий етап Bug Bounty. Будь-хто може отримати копію застосунку Дія із несправжніми користувачами без доступу до державних реєстрів. І поки таких щасливчиків, які б знайшли вразливість, яку можна відтворити у вас чи в моєму мобільному застосунку Дія, нема. Тобто хотіли би ми зробити ще кращі рівні безпеки, але поки вони максимальні. З моменту створення застосунок Дія, що в принципі розшифровується як держава Я, мав на меті і має на меті зблизити громадян та владу. Наскільки, за вашими суб'єктивними оцінками, він зблизив? Практична дія? Ну, я думаю, що якщо ми говоримо про майже 11 мільйонів користувачів мобільного застосунку, то приблизно на 11 мільйонів людей ми зблизилися. От, справа в чому? Ми стали вже частиною щоденного життя, я говорю не тільки про ковід-сертифікати, і ніхто вже не сперечається там про зручність, про те, що це комфортно мати документи, подавати послуги. Я нещодавно спілкувався, я вже в турі з кимось, і людина каже, я відкриваю ФОП. Взяв і відкрив.
не можу зрозуміти, ну з державою так не може бути, щось пішло не так. Дивлюся лист, все в порядку, перевірив, і це такі класні відгуки, що дійсно ми наблизилися, бо, знаєте, я привожу такий приклад. Коли ти звик уже, що ти викликаєш таксі, відкрив застосунок, викликав таксі, там самокат, та ж сама історія, або там винаймаєш готель, все зрозуміло. В державі це пригоди, одна установа, інша і так далі, і завжди всі посміхаються, я сподіваюся, що наші глядачі зараз теж будуть посміхатися, коли ти перекладаєш оцей досвід з одного на інший, кажеш, щоб орендувати самокат, ти їдеш в одну установу, береш довідку, з цією довідкою їдеш в робочі години в іншу установу, в офіс цих самокатів, стоїш в черзі, отримуєш дозвіл на те, щоб годину покататись на самокаті. Звучить по-японськи нісенітниця, і ми вважаємо, що держава от звучить так само, ці всі кроки, як повна нісенітниця, і треба бути зручними, і тому у нас така проста ціль, там, побудувати найзручнішу державу в світі, і ті продукти, які у нас вже є, а це сміливий, але початок, у нас ще великий шлях попереду, якраз і зближує українців і державу. У нас, на жаль, збігає ефірний час, але поставлю останнє запитання на сам кінець. Що б ви побажали чи поділилися б якими порадами з українцями, які, можливо, ще досі мають сумніви щодо цієї ініціативи цифрової держави? Ну, перше, це не треба сперечатися з прогресом. Є багато речей, які запровадилися в світі і полегшили нам життя. І багато хто, я не знаю, десяток років тому сперечався проти смартфонів, а зараз вже точно є активним їх користувачем. Але побажати я хотів би навіть не про дію, тому що є більш важливіше питання здоров'я людей. І якщо говорити про ті ж самі COVID-сертифікати, то зараз я хотів би зауважити, що у нас змінилися строки дії сертифікатів. Повна вакцинація зелений, він так і лишився річним. Але сертифікат жовтий, який про одну дозу, тепер його термін дії 30 днів всього лише. І протягом цих 30 днів варто вакцинуватися повторно, щоб, так би мовити, не згоріла вакцинація. Що стосується COVID-сертифікату продовження, це, як на мене, ну чомусь я вважаю, це одне з найважливіших питань, яке хочу озвучити. COVID-сертифікати продовження, вони діють 105 днів. Але, що важливо, з усього мого оточення, хто хворів на COVID, і я хворів на COVID також, немає якогось гарантованого рівня антитіл після твого одужання. Тобто у мене, у колеги, у неї в сім'ї, вона закінчила ковід з нулем антитіл і чоловік з високим, хворіли вдома разом одночасно. І за дослідженнями Всесвітньої організації з охорони здоров'я, людина, яка перехворіла, і людина, яка перехворіла і вакцинувалась, тобто ризиків захворіти, якщо ти просто перехворів, ризиків захворіти повторно в 5,5 разів вище. Тобто зараз можна вакцинуватися за медичними показаннями вже через місяць після того, як ти одужав. І я закликаю всіх не відкладати це питання і краще вакцинуватися, навіть якщо ви впевнені, що у вас є найвищі антитіла в світі, але можна вже вакцинуватися, і це буде безпечніше, тому що це надзвичайно складна хвороба. Мстиславе, на жаль, мусимо завершувати нашу розмову. Дякую за цікаву, глибоко змістовну розмову. І впевнена, що, направду, наша розмова, наш ефір стане в нагоді українцям загалом. Як тільки будете в Чернівцях, будь ласка, запрошую до цієї студії. Будемо що обговорювати. Дякую за сьогодні. Глядачам дякую, що були з нами. Побачимося і не перемикайте. На все добре.